31 грудня. Дорога на Бахмут. Передсвяткові настрої тут аж ніяк не відчуваються. Все типово. На трасі військова техніка та швидкі з пораненими. Про наближення нового року нагадує лише російське радіо, яке добиває навіть до Краматорська. Час від часу сприймача лунають наївні заклики окупантів складати зброю. Російська армія. В самому Бахмуті пейзаж теж не новорічний. Салюти артилерії не змовкають ні на хвилину. Місцеві жителі готують святкові страви на багатті просто перед під'їздами. Ближче до ночі місто-фортецю освітлюють лише спалахи від вибухів. Росіяни полюють за будь-якою технікою, що пересувається містом. Вночі вулиці Бахмута стають порожніми, а активність ворожої артилерії тільки збільшується. Ось так звуки вибухів і повна темрява. Так Бахмут готується до Нового року. А насправді до свята буквально кілька годин. Біля одного з будинків нам щастить зустріти двох його мешканок. Пані Ніна та пані Клавдія вийшли грітись на вулицю. Обидві живуть в своїх квартирах, які вихололи і більше нагадують морозильну камеру. Пані Ніна запрошує нас зустріти Новий рік у своїй оселі. З атрибутів свята в неї лише листівка з ялинкою, яку подарували волонтери. Отака картинка. Оце з Новим годом, друзі. Нарізаючи хліб та трохи ковбаси, пенсіонерка мимоволі згадує, як готувалась до свята минулого року, коли вся її велика родина була разом із нею. Ми завжди готуємо много піку, много готовлю і святкували завжди Новий рік у дочері на домі. Туди все готувала. Туди все схожили. Донька пані Ніни зараз в Польщі, каже, постійно пропонує їй виїхати до неї, але пенсіонерка боїться залишати квартиру, тому відмовляється. Єдине, про що просить, записати відеопривітання для найрідніших, аби та знала, що з нею все гаразд. Зв'язку в Бахмуті немає. Дочечка, добрий вечір, з Новим годом. Тебя, Артему, Нікіту, папу Валеру. Сил вам, здоров'я, благополуччя, ангела-хранителя. Аби хоч якось створити атмосферу свята, до пані Ніни ми привезли торт та безалкогольне шампанське. Вона теж вирішила віддячити нам. В які часи такі подарунки? Ось новорічний подарунок від пані Ніни – три буханки хліба. Це дуже цінно. Прихід нового року ми звіряємо по годиннику. Вітання президента у Бахмуті навряд чи хтось дивився. Немає електрики та навіть мобільного інтернету. Шампанське ми відкоркували під салют російської артилерії. Аби вибухів не було так чути, пані Ніна затулила вікна матрацами. Єдине бажання, яке пенсіонерка загадала на цей Новий рік – дожити до перемоги. Доживу. І доживу щось. Такий мій вік. Станіслав Кухачук, Василь Дендін, Володимир Гуменюк. Подробиці. Телеканал «Інтер», марафон. Єдині новини.